Мої вітання, друзі! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». 10 вересня у всьому світі відзначають Міжнародний день гінекологічного здоров'я. Тож ми не могли оминути таких важливих та актуальних тем, як сучасна гінекологія та жіноче здоров'я. Про це та інше поговоримо сьогодні із моєю гостею. Знайомтеся у студії Лілія Теличко, практикуючий лікар-акушер-гінеколог. Вітаю вас, Лілія Володимирівна. Доброго дня вам. Дуже рада бачити вас у нашій студії. І ви знаєте, я у передчутті дуже цікавої розмови, яка стане корисною кожній жінці, адже сучасна гінекологія, вона овіяна різними упередженнями і міфами, які, я переконана, ви сьогодні або спростуєте, або підтвердите. Але для початку, я думаю, нашим глядачам, як і мені, було б цікаво дізнатися, як довго ви працюєте у сфері гінекології і чому саме цей напрям медицини вас привабив найбільше? На сьогоднішній день я працюю в сфері акушерства та гінекології вже понад 10 років. Ця спеціальність мені далася нелегко, і обирати, я можу сказати, її я не обирала. Чому? Тому що в мене батьки не медики, тобто в сім'ї немає нікого пов'язаного з медициною, і я ніколи не думала, що зможу зайнятися такою спеціальністю. Поступивши на медичний факультет, це як для молодої дівчинки, яка планувала все-таки в житті чогось добитися, і мені дуже хотілося мати гарну спеціальність. Батьки підтримали мене, і я змогла вступити до медичного факультету, і навчалася я в Ужгородському національному університеті. Проходячи навчання роками, тобто перший, другий, третій рік навчання, я, ідучи навіть поступаючи до університету, не знала, тобто, яку саме спеціальність хочу обрати. Притому одна лекція, одне заняття і півтори години часу розвернули моє життя і моє уявлення про медицину назавжди. Одна лектор, яка на сьогодні є відомим професором в Ужгороді, це Корчинська Оксана Олександрівна, настільки якісно, настільки вміло, настільки з любов'ю подала предмет при першій зустрічі, а конкретно акушерство, гінекологію, і я, напевно, сказати так, закохалася у цю спеціальність, я полюбила викладача, який викладав цей предмет, і тоді я вирішила 100%, що це спеціальність всього мого життя. Правда. А чи були у вас моменти, що ви пошкодували про свій професійний вибір? Адже бути лікарем-акушер-гінекологом, ну, на мою суб'єктивну думку, дуже нелегко. На сьогоднішній день, скажу вам відверто, працюю я вже 10 років, працюю я по 24 години на добу, оскільки на сьогодні я є практикуючим лікарем, який має приватну практику, і працюю в пологовому відділенні Мукачівської центральної районної лікарні. Тобто моя робота триває без дня, безупинно, без ночі. Так, тобто, і це є дуже складно. Наразі, працюючи вже так дуже давно, я можу сказати, все ж таки, бувають моменти, що мені буває складно. Бувають ночі, коли мені хочеться не йти на роботу. Але правда, зайшовши і переступивши, скажімо, поріг свого кабінету, або зайшовши в пологове відділення, я розумію, що ні, я не помилилася. Так, правда, мені подобається те, чим я сьогодні займаюся, і планую це робити і далі. Це дуже тішить. Правда. А давайте перейдемо до сучасної гінекології. Що ви можете розповісти про неї, з якими найпоширеніші проблемами до вас звертаються жінки? На сьогоднішній день питання сучасної гінекології надзвичайно цікава тема. Чому? Тому що, працюючи 10 років, я знаю, як ми починали, і я знаю, яка медицина є зараз. Тобто, я вражена, я щаслива те, яку медицину ми маємо сьогодні. Якщо починати з просто діагностики любої патології і вчасного виявлення, то на сьогодні, починаючи від ультразвукової діагностики і не тільки, і завершуючи надскладними оперативними втручаннями, які на сьогодні виконуються або малоінвазивними втручаннями, або без втручання взагалі. Тобто це є чудово, тому що молода жінка, або в якому віці вона би не була, маючи один день оперативне втручання, тобто наступного дня або за кілька днів вона повертається до своєї роботи, вона може виконувати свою функцію в роботі, в хаті, тобто всьому, що вона робить по життю. Правда, тобто це є нелегко, надзвичайно дороговартісні зараз є всі процедури.
процедури і всі методики обстеження, але, тобто, маючи можливість жінка звернутися до хорошого фахівця або в хорошу клініку, правда, на сьогодні, на цьому часі працювати ми можемо. Ми маємо з чим працювати, ми маємо як допомогти жінці. На сьогодні основне в сучасній гінекології – це є гінекологія майже без втручань, малоінвазивна гінекологія. Це операції, які виконуються на сьогодні майже без будь-якого, скажімо, ушкодження, тобто здоров'я жінки. І це є правда чудова. Наскільки часто жінці, яку нічого не турбує, потрібно звертатися до гінеколога? І для чого це потрібно робити? Що входить в цей плановий огляд? На сьогоднішній день я можу сказати так, що не дивлячись, який вік, не дивлячись, коли жінка починає відчувати якусь проблему, повинні знати всі. Коли жінка вступає в активне, регулярне статеве життя, не дивлячись, чи їй є 15, чи їй є 20, чи їй є 30 років, вона протягом року вперше від початку статевого життя повинна звернутися до лікаря-акушер-гінеколога. Дуже часто жінки так само в старшому віці забувають, тобто вже не народжуючи давно, тобто, скажімо, відменструювавши, будучи в менопаузі, вони також забувають завізити до лікаря-акушер-гінеколога. До 65 років на сьогодні це є вік, в якому жінка зобов'язана раз в році або в залежності від того, що ми кажемо на прийомі, тобто жінкам, бути і звертатися за наданням допомоги. На сьогодні плановий візит має бути хоча б один раз в році. Та? Це не є часто, це не є дуже, скажімо, віддалено, але раз в році, якщо не турбує нічого жінку, цього є достатньо, щоб можна було попередити, тобто виявити і вчасно надати допомогу жінці при зверненні до лікаря. Що включає гінекологічний огляд при плановому візиті? Перш за все, це є огляд молочних залоз. На сьогоднішній день молочні залози є надскладною, тобто патологією, якщо виявляється ця проблема невчасно. І вже лікар-акушер-гінеколог в робочий час, тобто в огляді, може правильно провести аналіз, зробивши обстеження молочних залоз і дати свої рекомендації. Далі, після огляду молочних залоз, проводиться обстеження на гінекологічному кріслі. Гінекологічний огляд обов'язково включає два забору мазка. Це є онкоцитологічний мазок і мазок для виявлення, тобто патології мікрофлори. Та? Тобто оце є ніби правильне і перше вчасне виявлення основної проблеми, яка найчастіше є, тобто в жінок, це є рак шийки матки. На сьогодні ця патологія є візуальною формою раку, яку при вчасному зверненні лікар-акушер-гінеколог повинен і може виявити вчасно. Тому що коли говорять, що я не змогла, чи я не можу потрапити, чи щось склалося не так, неправда. Тобто, якщо вчасно і регулярно відвідувати лікаря, таку надскладну, бо це є перша патологія, яку ми візуально маємо побачити в огляді, взявши відповідні аналізи, це можна побачити відразу. Угу. Правда. Рак шийки матки – тема дуже складна і для багатьох болюча. Ми ще протягом ефіру до неї повернемося. Я б хотіла продовжити з вами розмову у напрямку оглядів. Скажіть, будь ласка, як жінці підготуватися до огляду в гінеколога, аби він пройшов максимально результативно? На сьогоднішній день, тобто жінками досить просто, оскільки вони мають менструальний цикл. Тобто перший день менструації – це є перший день менструального циклу. Ідеально, щоб жінка по завершенню своєї менструації, коли вона має чисті виділення, звернулася протягом 2 тижнів на регулярне щорічне обстеження. Для цього потрібно, тобто, як мінімум, ну хоча б кілька днів, 3-5, не мати статевого контакту перед візитом до гінеколога, оскільки при тому набагато легше і інформативніше взяти певний матеріал, тобто, щоб відправити на аналіз. Так само, тобто, в цей час, тобто, краще би було, якщо це є плановий візит, бо ми говоримо саме за нього, щоб жінка в певний період не приймала ніяких ліків, тобто, скажімо, не хворіла, тобто не мала якихось інших супутніх проблем, які можуть стерти
якусь правильну картину, тобто в обстеженні. Це не йде мова про ургентну ситуацію. І є певні випадки, коли ми не дивимося на менструацію, ми не дивимося ні на що і приймаємо жінок виключно в той момент, коли це потрібно зробити. Правда? Лілія Володимирівна, не мені вам розповідати, я думаю, що протягом багатьох років вашої роботи ви зіштовхувалися з проблемою, що наші жінки, не думаю, не тільки в Закарпатті, а загалом в Україні, мегазайняті і відкладають візит до гінеколога на потім. От при яких симптомах до гінеколога варто бігти, а не думати, ой, та мені здалося, воно само пройде якось по собі? Так, звичайно, та, тобто з цією проблемою, та, тобто ми зустрічаємося щоденно в своїй практиці. Чому? Тому що, перш за все, тобто жінка особисто кожна вдома може як мінімум, тобто щомісячно проводити обстеження своїх молочних залоз і при виявленні найменшої дрібниці, яка їй не до вподоби, вже, якщо ми говоримо про молочну залозу, негайно звернутися до спеціаліста. І коли кажуть, що жінка не бачила, чи не зрозуміла, чи не зорієнтувалася в тому, що щось не так, ну, це є неправда. Бо щомісяця оглядати ми повинні себе самі. Якщо ми говоримо хоча б за молочну залозу. Що стосується візитів, які проводяться щоденно, тобто, або так, як це потрібно, тобто, перш за все, ну, погано, коли жінки невчасно звертаються, раз, при порушенні менструальних циклів. Це є маткові кровотеча, кровотечі збої в циклі і так далі. Дуже часто жінки приходять вже надслабкі, виснажені анемією і різними іншими ускладненнями, не звернувшись вчасно. Або інший варіант, просто, тобто, маючи якийсь дискомфорт у виділеннях, тобто якусь некомфортність свого внутрішнього стану, вони все-таки, тобто, не хочуть або тривало затягують цей процес. Тоді лікувати його набагато важче. І найбільш така моя болюча тема, що часто молоді жінки, або вже не такі молоді, років 25, 30 і далеко за 30, вони, не маючи діток, тобто маючи чоловіка, тобто сім'ю, але при тому роками, 5 і більше років, не звертаються нікуди, при тому нема діток, нема, тобто, можливості їм допомогти, якщо жінка вчасно не звернулася. А буває правда, дуже пізно і шкода, коли ми дивимося на пацієнтку, розуміємо її вік, розуміємо вік її чоловіка і розуміємо, що тут, на жаль, одна найгірше, коли ми вже не маємо часу допомогти. Тому оці такі грубі моменти – це є самообстеження молочних залоз, це є контроль за своїм менструальним циклом і слідкування за собою, протягом якого часу я не вагітнію і коли мені потрібно звернутися до лікаря. Правда? Лілія Володимирівна, багатьох жінок цікавить, які вітаміни корисні для жіночого здоров'я і чому така особлива роль відведена саме фолієвій кислоті? На сьогоднішній день стосовно вітамінів і вітамінотерапії в практиці любого спеціаліста, цьому відведена дійсно велика роль. Можливо, я трошечки зітру якісь ваші і не тільки особисті переконання, але правда, я не фанатично люблю назначати різні вітамінні препарати. Та? Тобто, якщо ми маємо і намагаємося тримати збалансоване харчування, сон, тобто хороший робочий день, тобто без роботи нічної, як це часто трапляється, і в той же час займаємося спортом, ведемо активний спосіб життя, то в принципі якихось додаткових елементів не завжди і не в певний вік потрібно. Якщо ми говоримо за жінку, яка хоче планувати вагітність, або яка в часі отримала позитивний тест і вона є вагітною, то звичайно, тобто раз, фолієва кислота на сьогоднішній день, її дозування від 400 до 800 мікрограм на добу, це є та доза фолієвої кислоти, яка необхідна для правильного формування нервової системи, внутрішньоутробного плоду і відповідно профілактики якихось вроджених вад розвитку. Так само Закарпаття є ендемічною зоною по йоду, звичайно, тобто йод хоча б 200
200-250 мікрограм ми також повинні в раціоні використовувати щодня. І це є не менш важливо, правда. Оці основні елементи, звичайно, але просто повсякденно використовувати масу хімічних елементів, які не завжди, можливо, конкретно підходять, тобто тій або іншій людині, ну з цим я би була все-таки більш акуратною. Угу. Отак. А які ще такі щоденні побутові помилки можуть вплинути на жіноче здоров'я? Можливо, неправильний догляд за собою, чи неправильне харчування, або ще щось? Ну, мені здається, починаючи, скажімо, від народження, тобто дитини, кожна мама доглядає і з певного часу навчає свою дитину правильному догляду. Це щоденне, тобто, скажімо, гігієна, та, тобто туалет зовнішніх статевих органів. І це не одноразово, а протягом кількох разів протягом доби. Це є щоденне, звичайно, тобто використання, тобто чистої білизни. Ідеально, щоб це була натуральна білизна. Та? Тобто, відповідно, мені дуже подобається в моїй роботі, що часто, але я є тільки дорослий лікар-акушер-гінеколог, жінки запитуються від самого початку про своїх діток, про правильні особливі аспекти, як доглядати, як підмивати і так далі. То якщо є такі думки і якщо є бажання поспілкуватися, особисто кожен лікар на прийомі виділить кілька хвилин, щоб навчити жінку, як доглядати за своєю дитиною, а вже відповідно дівчинка в майбутньому буде доглядати за своєю дитиною. І це є, скажімо, просто щоденна ретельна гігієна зовнішніх статевих органів, а також зміна білизни, тобто не говоримо про вже якісь інші більш такі індивідуальні речі. Цього мало би бути достатньо. Угу. Лілія Володимирівна, на початку нашої програми я зазначила, що сьогодні ми будемо спростовувати або підтверджувати певні міфи, які стосуються гінекологічного здоров'я. І от один із них. Побутує така думка, що начебто дочка, дівчина успадковує від своєї матері гінекологічне здоров'я. Чи так це насправді? На сьогоднішній день, правда, можу сказати вам відверто, тобто маючи дуже велику кількість пацієнтів, які вже, тобто або жінки, які приводять своїх же донечок, які потім стають так само, та, тобто моїми пацієнтками, дійсно, спілкуючись і маючи, тобто вже, скажімо, зразок мами, тобто із її можливими проблемами, ми часто стикаємося з можливою патологією. І це і молочні залози, і матка, і яїчник. Дійсно певні, дисгормональні проблеми вони успадковуватися можуть. Якщо говорити у відсотках, ну це відсотків 5-15, це не є великий відсоток, але направду, тобто це дійсно на сьогодні можна поставити, так як в дзеркало, мама і дочка. Маючи на своєму прийомі маму, я вже попереджаю, тобто маючи в неї певні проблеми гінекологічні, про те, що їй з раннього дитинства, її донечки, поступово потрібно звертати увагу, бо можливо, та, тобто якась проблема, найчастіше це певні гормональні обмінні порушення, то вони часто буває передаються по спадковості від матері до дитини. Ну, не дам собі навіть, та, тобто не сказати те, що навіть маючи жінку в пологовій залі, яка народжує, я часто можу спитатися, скажіть, будь ласка, як народжувала ваша мама? Та, тобто, оскільки дуже часто навіть процес родів у мами і в донечки в майбутньому відбувається аналогічно. Якщо каже мама, тобто, що я дуже важко народжувала і мене все-таки там довелося оперувати, то не можна казати направду, але дійсно буває таке, що вже її донечка також може мати ті самі, скажімо, моменти, то воно дійсно, ну, ця на сьогодні така, скажімо, тенденція, та? Тобто і така схильність, і така все-таки етіологія і патогенез певної проблеми, вона може передаватися від матері до дочки, правда? Угу. Ми не говоримо за якісь інфекційні хвороби, ми не говоримо за якісь проблеми, скажімо, віруси і решта, що передається статевим шляхом. Ні, виключно особисті гормональні, обмінні, ендокринні порушення. На сьогодні це дійсно можливо.
Лілія Володимирівна, направду мені було з вами неабияк цікаво. Я дізналася сьогодні для себе дуже багато нової і корисної інформації. Я дуже вам дякую, що ви знайшли час і можливість побувати у нашій студії. Я дуже добре знаю, як багато і наполегливо ви працюєте, тому від себе особисто бажаю вам нових професійних звершень і завжди залишатися однією із найфаховіших лікарів-гінекологів Закарпаття. Нехай вам щастить. Дякую вам дуже гарно за розмову. Мені також було приємно. Дякую. Дякую нашим глядачам за увагу. Бажаю вам завжди залишатися здоровими. Добре проведіть свої вихідні, і ми побачимося з вами рівно за тиждень. На все добре!